На днях в Ужгородській міській централізованій бібліотеці відкрилася виставка робіт художниці, педагога, відмінника народної освіти України Ангеліни Турак. Ідея така, яка тягнеться вже досить давно. Справа в тому, що я з дітьми працювала дуже багато років, це знаєте. І кожного разу, кожного року мені дуже хотілося, щоб діти намалювали одну виставку, таку зробили тематичну, «Закарпатські народні пісні». І я дітям то пропонувала, я дітям то просила дітей, давайте намалюємо, давайте заспіваємо. А діти, щось не йшло. Казки йшли, колективні казки йшли, колективні ілюстрації йшли, а от пісні не йшли. Ну, я пішла на пенсію, та й завжди жаліла, що мої діти не намалювали цілу серію закарпатських народних пісень, ілюстрацій до пісень. А потім подумала, я на пенсії, маю часу. І побалувалася, погралася, побавилася і почала сама малювати. Почала малювати, і мене то зацікавило. Ну, цікавило мене давніше, але як уже так, то мене особисто зацікавило. І одна за другою появлялися мої ілюстрації до закарпатських пісень. Спочатку я попробувала лише такі старі березнянські пісні, як «На поточку мпрала», потім «Ой, зелена полонина», отакі «На нашу капуру». Таким почала малювати, а потім думаю собі, та ні, та є дуже гарні пісні, і словацькі, і мадярські пісні є. І я намалювала цілу серію і словацьких, і мадярських, і наших березнянських пісень. Більше 55 років свого життя Ангеліна Андріївна віддала освітянській роботі. Навчала дітей рисуванню, знайомила їх зі світом іскусства. У швидкий сей час учителювала в районних школах та в місті Ужгород. Більше 20 років була художником-педагогом обласного табору «Юний художник», а 20 років учила дітей в студії образотворчого іскусства Палацу дітей та юнацтва «Падіюн», куди на роботу її пригласив засновник студії Золтан Бакуни. Уже кілька років поспіль на базі нашої центральної міської бібліотеки проводяться різноманітні представлення виставок, представлення художньої літератури. І ми тісно співпрацюємо із відомими митцями Ужгорода, відомими митцями-письменниками Закарпаття. Тут проводимо різноманітні відкриття виставок, персональних виставок. Зокрема, сьогодні ми зібралися для того, щоб відкрити персональну виставку відомої в місті письменниці, художниці, педагога і просто чарівної жінки Ангеліни Андріївни Турак. Я аж приємно здивована, як зайшла сюди в приміщення. Приємно здивована, що так вийшло багато. Якось я малювала, клала одну за другу, та я не замітила, що то так дуже много того є. А я тепер дивлюся, і воно дуже гарно виглядає. То, між іншим, техніку, оця техніка батік на полотні, на шовку, вона... Ну, я тим займаюся, я тим граюся давно вже, оцією технікою, раз. А друге... Картини дуже тяжко малювати на батіку? Не можу сказати, що тяжко. Ні, не можу сказати. Малювати та малювати, на чому хочеш, бери у руки щось та малюй. Ну, не тяжко малювати, лише справа в чому, що я могла намалювати оці роботи. Батік треба класти під скло у рамку, а я без скла і в такі звичайні рамки я знайшла майстра, який мені зробив недорогі рамки. І отак я оформила оці роботи. Сьогоднішня виставка дуже чудова тим, що вона поєднує в собі не тільки художні роботи, а вона поєднує в собі музику, тому що картини, які зроблені, намальовані Ангеліною Андріївною, саме по сюжетах закарпатських народних пісень, угорських пісень, а також словацьких пісень. І тому сьогодні ми хочемо, щоб її картини прозвучали мелодійно, щоб вони дійсно принесли задоволення, естетичне задоволення всім присутнім. Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Пішла бим до тебе, взяла вода лавку. Пішла бим до тебе, взяла.
Ангеліна Турак – постійний учасник міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних виставок. Окрім того, вона має на своєму рахунку більше 20 персональних виставок. Її роботи виставлялися в галереях не лише Закарпаття і України, а й у виставкових залах Мадящини, Словаччини, Чехії. Скільки я знаю Ангеліну Андріївну, стільки я удивляюся. Удивляюся її таланту, звичайно. Удивляюся її наполегливості, удивляюся її вмінню організовувати. Як педагог вона прекрасний, чудовий педагог. Могла б ще й до 100 років вчити дітей, тому що так, як вона викладає, так, як вона учить дітей, мені здається, що дуже мало таких людей, щоб так любили дітей, так хотіли, це, щоб діти навчилися малювати так, як малює Ангеліна Андріївна. Майже 3 роки поспіль Ангеліна Андріївна в дитячій бібліотеці вела у нас веселу палітру. За ті роки, коли вона викладала, вона приймала участь у всяких акціях, всеукраїнських акціях. Діти малювали, вигравали призи, займали перші, другі місця. Нагороджені були із Києва і грамотами, і сувенірами, іменними такими подарунками. Ви знаєте, і діти дуже-дуже любили. Вона, як знаєте, як мама, отак, котра опікує своїх дітей, так вона всіх і погладила десь так, і так підійшла. Вона усе вміла прийти на заняття, принесла їм, спекла тістечко, погостила. Вона ще щось принесла туди, і діти, як циплята, знаєте, маленькі пітята, коло очки ходили. І так біля неї ходили Ангеліна Андріївна, Ангеліна Андріївна, і вона їх, ну, була мама настояща. Іванку, Іванку, купи ми рум'янку, купи ми рум'янку, вбумся рум'янила, вбумся рум'янила, як іду до танку. Іванку, Іванку, не ходи за нами, не ходи за нами, не топчи зіллячко, не топчи зіллячко білими ногами, бо то зіллячко я сама садила. Я сама садила того рочку Іванку, того рочку Іванку, як тя полюбила. У мого Іванка за шапку коситься, за шапку коситься. Як зійде зірниця, то вдвідня йде, то вдвідня йде, як зійде зірниця. Ми прийшли разом із чоловіком привітати нашу любиму Ангеліну Андріївну, з якою нас зв'язує дуже давня дружба. Почали ми дружити ще, коли я була ученицею у студії Золтана Степановича Бабонія. І відтоді почалася наша дуже щира, тепла дружба. Ми разом їздили з Ангеліною Андріївною в художні табори. Юний художник, це село Пилипець, Нижні Ворота. Ви кажете, звідки отакий колорит, така спостережливість, такі сюжети, тому що це дуже давно Ангеліна Андріївна займається своєю творчістю, причому ця творчість, в ній настільки багато творчої енергії, вона в ній просто нуртує. Вона займається різними жанрами, різними видами творчості. Ангеліна Андріївна – педагог з великої літери. Всі діти, які займалися з Ангеліною Андріївною, дуже її люблять і до сих пір підтримують дружні стосунки. А вона, от як вона каже, що я працюю бавлячись,
От мені здається, що оця от така гасло її життєве «творити бавлячись», воно супроводжує її до сих пір. І тому от маленькі діти оце от відчувають, і вони дуже тягнуться до Ангеліни Андріївни, дуже її люблять. Ангеліна Андріївна дуже талановита письменниця. Вона стільки тем, дуже хороший психолог дитячий. Дуже багато тем вона бере. Вона пише і вірші, прекрасні казки, причому на різних мовах. Вона володіє словацькою мовою, володіє угорською мовою. Пише казки для дітей, пише казки на екологічні теми, що дуже тоді у нас користувалися діти, дуже їх любили, ці казки на екологічні теми. Вона проявляла настільки, видно, що людина настільки начитана, що вона настільки знає оці фантастичні різні книги, що на базі цих книжок вона створила абсолютно свій світ і пояснила в такому дохідливому вигляді дітям про екологію, що треба нам зберігати. Я дуже люблю Закарпаття, ну і ніде не жила, крім Закарпаття, та й не можу інше любити, але дуже люблю. І дуже люблю народні пісні, дуже люблю народну творчість, дуже люблю, наприклад, я не люблю вдома хрусталь, але я люблю кераміку. Бо то мені ближче до душі, то мені подобається. Роботи Ангеліни Турок об'єднали людей різної національності, так як написані вони за змістом русинських, мадярських, словацьких народних співанок, і вшитки присутні мали можливість в'єдно з артистами спомнити ці стародавні співанки. Недавно в рамках Міжнародного фестивалю русинської культури «Червена Ружа» була проведена научна конференція на тему «Русинство в Європі і Україні». Її учасники, які зібралися в конференц-залі Мукачівського готелю «Зірка», обговорювали тему «Русинство в Європі і Україні». Вів конференції співзасновник громадської організації «Русинський край», шеф-редактор порталу «Фенікс Слово» Степан Сікора. Вступним словом виступив почесний голова Закарпатського обласного научно-культурологічного общества імені Олександра Духновича Михайло Алмаші. От імені організаторів, учасників привітствував голова громадської організації Краєвого товариства підкарпатських русинів, член Світової ради русинів Микола Бобинець. Ідея створення цієї конференції слідуюча. 24 червня цього року в Києві проходив круглий стіл. Ініціатором була адміністрація президента України і проводилося воно за сприяння Інституту стратегічних досліджень, голова пан Горбулін. І там фактично ця тема «Русини в Європі та Україні» була широко розкрита. Національний інститут стратегічних досліджень націлений на всебічне обговорення проблеми і на вирішення її згідно демократичних конституційних норм, згідно принципів поваги прав та свобод громадянина, ну і власне в розрізі євроінтеграційного вектору України. На конференції з докладами на цю тему виступили многі чистовині вчені і культурні діятелі із Мадярщини, Чехії, Батчини, Сербії, Хорватії, Польщі. В докладах вони розказали, як живуть русини у їх странах і як рішаються проблеми їх держави. Польща ставиться до русинів, так як до всіх інших менших, амбівалентно. То значить, є з однієї сторони стремління, щоб меншини мали всі права, такі, як приналежав в демократичній системі меншина,
Ukrainą, a z drugą stronę ksenofobii i różna historia, jak Polska ma za sobą Ryszard, że tylko te sprawy nie są rozwiewane tak, jak trzeba. Sąd na formalnie przyznany, a w praktyce, w realizacji z tym jest różni. Ja na to temu dużo pisała, określałam to jak unikowy paternalizm, to znaczy chcę, aby te opiekunom jak dżawa, a równocześnie, żeby tylko te rzeczy rozwijali się na równy folklornym, na równy takim, gdzie mężczyzny są wskazywane jak kolorowy dodatok do hołownego społeczeństwa. Naszą ambicją jest to, żebyśmy mieli swój prostor dostomenności i swoje wszystkie możliwości rozwijania na lewym narodnej kultury, a wszystkie sfery kultury, ciż naukowe, ciż kultura w prostorii wyższej, tak nazywanej wyższej kultury i inczej instytucji, chociażby instytucji, która nam da niezależnie od grantowej systemy, która dla nas nie jest do kińcia dobra. Także nasze spółbycia z polską dżawą opiera się na tym, że my chcemy dochodzić swoich praw, których mamy w ustawie, ale furt na premier dekotry korekty chcemy. Ja sama ją wielo roku brała uczest w tym pertraktowaniu z polską dżawy praw dla Rusyniu. Folklor i tradycja to jeden prostor, mamy swoje muzei, które to sochraniają, mamy archiwy, oczywidno wydawane są różne teksty folklorowe, jak takie, które mają do tyrwa laty. Dla nas, z mojego punktu widzenia, folklor jest osnową, ale nie w takim znaczeniu folkloryzmu, który się wkazuje i wystawia, ale takie, które mają tam nabdate osnowu do swojej dostomenności, do swojego radia, do swojego jadra, do swojej identyty, żeby myśmy sobie rozumieli, bo mamy osnowę folklorową, natomiast rozwijania tego emancypacyjne, to jak ja by się dojął, żebyśmy chodzili na takie prostory świadomy, określony jakby z modelem rozwicia paralelnym do różnych prostorów sospilstwa. Nasze młody znają, odkąd przyszli ich przodki, że odkąd znacy z starych czasów, znają ze wszystkich, znaczy, że żyją u wszystkich pięć rzemów Mieszka Starego Kraju, znaczy znają свою історію і що я буду учитися, але не може да хто пове, що откаль вірус нації або вірус сині, як варі у Швеції, де ви то жили, откаль ваші предки, вони знають, що наші предки з Осторніці, знають тут і жемі, знають, що і язики розлікую, що є звідси варіанти, то вони муша знати, як прийду 8 років основної школи. Вони з Румунії так живуть, як браття. А держава румунська дбає про наших руснів, так як дбає про свою державу румунську. І отримує нас. Румунія стала колискою русинів, і священники були то те, котрі дбали про русинів із Румунії, які б не забули далі молитву Божу, церкви, традиції, фольклор і так далі. Як і людей, так і дітей малих, у нас є творять танці русинські, фольклор, театр грав тут маленької, ще діти суть навчені від родичів своїх, від матері Дняна, які беруть участь іти перший раз до церкви, беруть їх за руку, бо дитину треба привезти, від малої дитини не казати, коли вже має 20-30 років, пойдь до церкви, бо з того не вчені. Так як нас навчали другі, котрі були наші діди, прадіди, візьми дитину та прийди до церкви, покажи, що є молитва, покажи, як це треба молити і так далі. Аби він не забув, откаль походять його дідо, откаль походить баба, як дбали про віру русини, як ще знали молити, як ходили по храмах церкви, як ходили танцювати, аби вони ніколи не забули. То у нас тепер у Румунії ся творить. Ми обрали газети, обрали та й сідіви фольклорні, учимо у дітей, у малих, у першої класи, маємо три групи, у восьмої класи, у дванадцятої класи. Йдемо усюди, поступаємо, як у Румунії, по всіх фестивалах і у других країнах запрошені є. У нас у селі можу сказати, що живуть як мала Європа. Тому що в нашому селі живуть їх багато етнічних, яких суть чехи, словаки, німці, русини, румуни, цигани, а шетки живуть так, як одне браття, один з другим. Сьогодні видаваються книжки, робляться бесіда, але тут 30, скоро 14 років тої асиміляції, то видно на тим народі, що мусимо зачинати основу, мусимо зачинати найме народне поведіння, найме у тих наймолодших дітей,
Є то тяжко, тяжко робити, ну, але такими формами, що співами, починаючи діти учити азбуку. Ну а так істо, як я повідав, в тим Русинському музеї, там ще заховують наш документ, книжниця велика ще там робить, вистава картин там є. Тож треба прийти навчити. Ага. Які фестивалі проходять? Фестивалі проходять так велико в Кам'янці, в Свіднику, в Біловежі, в Бардіовських купелях, а в Медзлаборцях великий русинський фестивал. Тож фестивалі проходять дуже, а й по селах то дуже, в окресі Бардіов є засі 7 фестивалів почас року. Дискусія, що відбилася після перерви, виявила декотру розбіжність нинішнього положення русинів в Україні, умов зберігання їхньої ідентичності. В сучасній політичній ситуації досить важко сказати, що саме допоможе забрати настороженість до русинської громади. Однозначно я можу сказати тільки те, що в першу чергу треба ініціювати всебічне обговорення даної проблеми із залученням усіх груп суспільства, із залученням фахівців, експертів, і це допоможе по-новому подивитися на русинське питання і, власне, наблизитися до його вирішення. Одне тільки, що можу ще додати, що це справа дійсно не одного дня і, можливо, не одного року. Головне – старатися і намагатися вирішити це питання згідно сучасних європейських цінностей. Я би процитував відомого українського дослідника етногенезу українців Василя Григоровича Балушка. Це Інститут етнології Рильського, Академії наук України. Він казав, що не треба робити проблему з цієї взагалі теми. Це я кажу, Академії наук. Треба дати можливості розвивати свою культурну самобутність на рівні державному. І тоді знімаються абсолютно всі політичні заангажовані питання, проблеми, які призводять до того, що хтось маніпулює, спекулює на оцих от питаннях. По ідеї, якщо ми йдемо в Європу, Євросоюз, то політика мультикультурності, тобто поваги так, до будь-якої культури, так я не кажу лише про етнічні якісь категорії, а про взагалі культуру, навіть якщо дуже локальна якась маленька спільнота, то це є наше майбутнє. Ясно, що не треба перегинати палку і, як скажімо, в Європі, що зараз вже меншість диктує більшості права, так, але треба поважати абсолютно всі регіональні культурні особливості кожної спільноти, яка населяє Україну, в тому числі і русинів. Думаю, що ці дискусії, які тут відбуваються і будуть ще відбуватися після конференції, тому що буде велика співпраця і надалі, дасть поштовх для нового витка, будемо говорити, реальних студій, русинських студій, які можуть з'єднати наші зусилля разом. І Польща представлена, і Словаччина, і Угорщина, Румунія. Дуже приємно, бо я займався багато цією країною, дослідженнями меншин. Є свої проблеми. Ви розумієте, що не у всіх цих державах однозначно є русинська ідентифікація. Десь є лемківська, десь є гуцульська, українська. Але це люди, які говорять так, як ми говоримо. І тому ми считаємо, рахуємо. Вважаємо, що ми є єдині, спільні, ми маємо єдиний власний погляд на проблему, ми маємо певну таку ідентичність, яка нас об'єднує, і будемо сподіватися на взаємопорозуміння, по-перше, між нашими колегами в Центрально-Східній Європі. Підсумовуючи, Михайло Алмаш і заявив про велику пользу конференції. Вона помогла виявити основи, на котрих може відбитися подальший розвиток русинського етносу в Україні. Він зачитав проект резолюції конференції, яка може бути схвалена після внесення змін і доповнень, предложених учасниками. За словами організаторів, ушитки, виголошені на конференції, доповіді будуть опубліковані у вигляді окремого зборника. Hey,
Христос!